Канаді є дуже багато спеціальностей, і дуже швидко ви зустрінете такі абревіатури, як RN, LPN, CCA, NP, MD. І дуже часто може виникнути плутанина. Тому сьогодні ми про це і поговоримо. Що це за ролі і що вони означають на практиці. Перед тим, як ми розберемо, хто є хто, є три важливі речі, про які варто пам'ятати. Перше – професійна сфера практики, scope of practice. Це, в принципі, що ця людина з їхньою професією може робити, залежно від коледжу, де вони зареєстровані. Тобто в Канаді дуже багато професій мають свій коледж, тобто своє місце, де вони отримують ліцензію і також мусять її поновлювати кожного року. Другий термін означає індивідуальна компетентність, тобто це загалом, що конкретний спеціаліст може робити, чим конкретна людина може вам допомогти. Тобто це залежить від додаткових тренінгів, курсів чи загалом досвіду конкретної людини. Під цим я маю на увазі, що ви можете помітити, що, наприклад, в Канаді медсестри можуть інколи робити ультразвук, або сімейні лікарі можуть виконувати медичну естетику, тобто робити уколи краси. І це, власне, залежить від індивідуального комфорту даної людини. Сфера практики на роботі. Це означає, що кожне робоче місце, кожна клініка чи кожна лікарня має свій перелік речей, які цей спеціаліст може робити. Я знаю, що це звучить дуже дивно, і, власне, ви, мабуть, зустрічали таку ситуацію, де різні спеціалісти в різних лікарнях роблять різні речі, інколи вони можуть робити той чи інший навик, інколи ні. Але це реальність, і це важливо усвідомлювати. Тож, давайте поговоримо про ці ролі. І перше, про що я хочу поговорити, це про ролі, які ви найчастіше зустрінете. Це nurse practitioner, тобто медсестринський практик, що матиме абревіатуру NP. Це така медсестра або медбрат, які можуть виконувати вищі за рангом обов'язки, навіть приписувати препарати, і дуже часто цей спеціаліст прирівнюється до ролі сімейного лікаря, адже їхні обов'язки дуже-дуже подібні. Такий медичний працівник закінчив не тільки 4 роки університету, щоб стати медсестрою, а й додаткові ще декілька років для того, щоб закінчити магістратуру на дану професію. Family doctor, тобто сімейний лікар, це той самий medical doctor, тобто медичний лікар, людина, яка закінчила 4 роки університету, потім 4 роки медичної школи і потім додаткові пару років резидентури. І вже medical doctor – це якби буде саме звання, тобто закінчення освіти. А вже залежно від того, яким цей лікар буде, залежить від резидентури, яку ця людина завершила. Наступним у нас є зареєстрована медсестра, тобто registered nurse, RN скорочено, і licensed practical nurse, LPN скорочений. Registered nurse – це в основному медсестра, яка закінчила 4 роки університету, подібно до нашої медсестри в Україні, яка може працювати з нестабільними пацієнтами в непередбачуваних ситуаціях. Далі ми спускаємося нижче і говоримо про LPN. Ліцензована медсестра працює з стабільними пацієнтами в передбачуваних ситуаціях. Тобто дуже часто це люди, які працюють в клініках, у яких не буває ургентних ситуацій, такі як long-term care, тобто де люди залишаються на довгі періоди часу, дуже часто це може стосуватися людей старшого віку або з інвалідностями, а також інші клініки, які надають консультації, які не передбачають ургентного втручання. Такі медсестри дуже часто працюють під керівництвом старших медсестер, тобто RN. Наступна професія, про яку я хочу поговорити, це фармацевт. І ми трішки вже про неї поговорили. Цей професіонал не тільки видає ліки, а й може допомогти with minor alignments, що означає з невеличкими змінами, робити щеплення та консультувати щодо ліків. Далі ми поговоримо, хто ж допомагає в невідкладних ситуаціях. А саме парамедики, спеціалісти, які допомагають на екстреній швидкій допомозі і можуть допомагати з транспортуванням, допомогою на місці події. Тобто, наприклад, якщо пацієнта переміщають з однієї лікарні в іншу, або, наприклад, потрібно поїхати в іншу лікарню, щоб зробити якийсь тест або дослідження, саме парамедики будуть допомагати з транспортуванням. Важливо тут вказати також, що транспортування або виклик швидкої допомоги 911
не покривається вашою MSI-страховкою. Відповідно, за виклик швидкої дуже часто потрібно заплатити. Інколи з цією оплатою може допомогти Income Assistance, ваш соціальний працівник, і ми про це поговоримо в наступному модулі, або інколи потрібно буде платити своєї власної кишені. Залежно від ситуації, що було зроблено, де ви проживаєте, як далеко вас везли, які ліки вам надавали в швидкий, виклик може коштувати і $300, і 1000. Якщо сталася якась невідкладна ситуація, рекомендують сісти в своє власне авто і доїхати до лікарні. І там вже вам допоможуть ті самі медсестри і лікарі затріажитися. Тобто вони розподілять вас в різні зони по рівню ургентності, по рівню, коли саме вам потрібно допомогти. І зараз ми поговоримо про більш стабільні ситуації, а саме підтримка та супутні фахівці. Є така професія, яка називається Continuing Care Assistant, і це в основному люди, які навчаються протягом року в коледжах, або також на таких професіях подібних можуть працювати International Educated Nurses, тобто медсестри, які навчалися за кордоном. Але у них будуть трошки інші назви, це може бути Personal Support Worker, так, персональний працівник по підтримці, PSW, Personal Care Worker, PCW, але основний термін, який вам потрібно запам'ятати, це CCA, і вас, в принципі, всі зрозуміють. Вони допомагають з повсякденними потребами, гігієною, мобільністю, харчуванням у лікарнях, які потребують довготривалих доглядів. Nursing home, так, для сеньорів, які залишаються там і живуть, власне, в таких лікарнях. Або це також може бути післяопераційний догляд. Такі працівники зазвичай не мають права надавати ніякі препарати до пацієнтів. Вони займаються тільки гігієною. Social worker, так, соціальний працівник. І ця професія, хоч і звучить дуже подібно до української назви, дуже сильно відрізняється. Це зазвичай люди, які мають підвищений рівень освіти. Вони навчаються в університетах та мають потім робити ще додатковий тренінг магістратуру для того, щоб могти бути соціальними працівниками. Вони підтримують з доступом до ресурсів, фінансових програм, безпеки, психосоціальних питань. Часто працюють в лікарнях, клініках та інколи приватно. Вони також мають свій коледж і мусять мати свою власну ліцензію. Коли ми говоримо про вагітність і пологи, звісно ж ми говоримо про лікаря-акушера-гінеколога. Що дуже цікаво, в Канаді ці професії окремо. Акушер і гінеколог – це окремі спеціальності. Це буде також звичайний medical doctor, тобто людина, яка завершила медичну школу з особливою резидентурою, яка може тривати і 5, і 8 років. Але ми також говоримо про midwife та doula. Midwife, що є акушеркою, в Новій Шотландії ці послуги покриває MSI, і часто можна звернутися без направлення. Але саме звернення залежить від сервісу та регіону. Я прикріплю посилання в довідничку. І також є doula, яка підтримує під час вагітності та пологів, надає в основному емоційну і інформаційну підтримку. Зазвичай не є регульованою медпрофесією, на що варто звернути увагу, і найчастіше оплачується приватно. Далі ми говоримо про реабілітацію. І дві важливі професії тут є фізіотерапевт та ерготерапевт. Тобто це фізіотерапіст та occupational therapist, які допомагають з відновленням руху, болю, функцій, повернення до щоденних справ і можуть бути в лікарнях і приватно. Дуже часто приватно, тому що для того, щоб потрапити до державного фізіотерапевта, черга може бути дуже довгою. Фізіотерапевти, подібно до соціальних працівників, повинні закінчити 4 роки бакалаврату та потім ще 2 додаткові роки магістратури. Тобто, знову ж таки, спеціалісти, які навчаються довго. Occupational therapist – це подібна історія з подібною освітою, але такі медичні працівники або провайдери на англомовний лад можуть також допомагати з особистою гігієною та як її правильно виконувати. Подібно до системи в Україні, у нас існує 3 різні професії, які допомагають психічним здоров'ю. Psychiatrist, так, психіатр, лікар-спеціаліст, зазвичай через направлення. Далі у нас є psychologist, тобто психолог, регульована професія, окремий регулятор, тобто окремий коледж, який видає ліцензії, та counseling therapist або counselor. У Новій Шотландії є регулятор і публічний реєстр для перевірки фахівця. Дуже часто, якщо у вас є приватна медична страховка, саме до цього спеціаліста ви будете звертатись за допомогою з ментальним та психічним здоров'ям. Далі. Хто ж робить обстеження, а хто пише висновок? Часто тест-скан виконує технічний працівник, наприклад, УЗД-спеціаліст або технолог,
а офіційний висновок готує лікар. Тому дуже часто, якщо жінка приходить робити УЗД стосовно вагітності, технік не може надати висновку або будь-яку інформацію, бо він просто не має права. Відповідно, заключення або висновок повинен підготувати лікар, і вже тоді з вами назначить прийом, щоб обговорити результати. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Більше інформації про різні професії, які існують в канадській системі медицини, ви знайдете в довідничку під цим відео. А ми з вами побачимося в наступному відео про вакцинації. Па-па!